Цей голос ви точно чули, або коли їдете на роботу, або просто гуляючи вулицями міста. Сьогодні ми розкажемо, а головне – покажемо вам ту, яка підказує зупинки та нагадує, що їздити зайцем – то негарно. Діана Оніжко – голос трамваю. Як мешканка Дніпра стала бренд-войсом трамваїв Дніпра та чому дівчина, яка жодного дня не працювала в депо, знає все про електротранспорт? Наша Ольга Величко – далі. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка – вулиця Королевка. Оголошує назви зупинок, сповіщає про роботу в салоні кондуктора та нагадує про вже давно забуті ковідні маски. Моїм голосом озвучуються зупинки в 15-му, 11-му, 16-му, 12-му та першому маршруті. Діані 29. За першою освітою дівчина-режисер естради та масових свят, за другою – психолог, родом із Дніпра і в Дніпрі, підказує пасажирам трамваїв маршрут. Мені приємно, коли я стою на зупинці, проїжджає трамвай і лунає мій голос. Ну, це так. Але люди не здогадуються навкруги, хто записував, тому я так можу так трошки посміхнутися собі. А записувала всі трамвайні повідомлення Діана разом зі своїм батьком. Силовая прийом. Пан Дмитро знає все від А до Я про роботу трамваїв. Чоловік 26 років працює слюсаром-механіком у депо. По крихтах збирає та розбирає електронні плати. От, бачите, це таке все, як називається, творчий безпорядок. У цьому творчому безладі і ремонтується вся електроніка трамвайних вагонів. Щоб знайти поломку, треба підключити істочник питання приборам, проміряти, де які напряження не проходять, що може бути навіть спробувати, що греється, нагрівається, скоріше всього, деталі спорчена. Можна на поиск неисправності, да, потратить много времени. Електроніка сложна. В трамваї дуже сложна електроніка. Так, одного дня керівництво підприємства запитало, чи може бригада зробити щось, що буде автоматично інформувати пасажирів. В Германії, откуда поставлялись вагони, у них прив'язана вся радіофікація і транспортне табло, яке показує номер вагона, прив'язана к радіо. Все. Там по радіосв'язі передавалася інформація, все це настраювалося. У нас ця система вона не буде працювати, навіть якщо нам її поставлять сюди. Тому вони все це ізяли ще там. І в нас не було радіоінформаторів. Нам туди в будь-якому випадку щось треба було ставити. Так і народився інформатор. Хто буде начитувати все, теж довго не думали. Дмитро жартує, кастинг не влаштовували, а відразу запропонував спробувати своїй доньці. Я приїжджала до батьків, і ми записували на техніці мого брата комп'ютер, мікрофон, навушники, все, що було, все домашнє, все його. Все начитане оброблював пан Дмитро сам, був таким собі саунд-продюсером. Довго я возився, поки відходив від комп'ютера, потім опять садився за нього. Записали, по-моєму, перше там час з чим-то, ну, черновика. От цей час треба було все 10 разів прослухати. Можливо, мій голос в запису і в житті звучить трошки по-різному, але ніхто не здогадувався. І я могла там звернути увагу, о, Діанка говорить. Вулиця Столярова. Вихід до парку імені Лазаря Хвоби. Не даються букви, коли там ЖШ поряд. Складно начитувати довго. Ну, тобто перший маршрут, він достатньо довгий. І під кінець вже починається ж-ж-ж, ось таке, і вже каша. І треба робити невеличку паузу, щоб відпочити і тоді перезаписувати заново. Аби пасажири інформацію чули краще, динаміки розмістили і в салоні, і з вулиці. У вагоні стоїть 4 динаміка. И мы поставили 2 динамика наружу, но оказалось громко, поэтому отказались от одного динамика, оставили только один. Об'являти зупинки – це потрібно. Багато людей не з міста Дніпра, багато приїхало. В зв'язку з карантином проїзд у міському транспорті дозволено тільки при наявності засобів індивідуального захисту. Десь середнього віку, мені здається, що, можливо, це відома людина або театрал. А скільки років? Ну, можливо, 40, можливо, 45. Ну, так, може, ну, так здається. А насправді це молода дівчинка, і вона сидить попереду вас. Зрозуміла. Ось це голос трамваю номер 1. Її звуть Діана. Виявляється, що і для водіїв голос трамваю був секретом. Наступна зупинка – центральний ринок.
Хочу сказати, приємний голос, дуже файно об'являє, нам подобається. І нам, як водіям, не приходиться витрачати час на і озвучувати зупинки. Діана каже, трамвай озвучити озвучила. Тепер мріє. Маю бажання озвучити якийсь мультфільм, це цікаво. Наступна зупинка – вулиця Січових Стрільців. А вже завтра у третій серії циклу сюжетів «Голос Дніпра» ми познайомимо вас із тими, чиїми голосами розмовляє дніпровська підземка. І це не один голос, а відразу два. Хто ці люди? Дивіться завтра у вечірньому випуску новин тільки на телеканалі «Відкритий». Ольга Величко, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий».